доброго ранку. Говоримо вам та бажаємо корисного та цікавого ранку. Сьогодні разом з вами в цей четвер, 20 лютого, з вами прокладається Даша Катуніна та Андрій Вавілов. Хочемо нагадати, що партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс відтепер у Запоріжжі. Партнер показу – клініка Святого Миколая. Клініка Святого Миколая – справжній європейський сервіс тепер у Запоріжжі. Відомий ведучий у Дніпрі загинув, а його донька потрапила до реанімації. Там, у сусідньому місті, іномарка знесла пішоходів на зебрі. На Миколаївщині автобус розтрощився об вантажівку. 17 людей знаходяться у лікарні. Під Києвом сталася смертельна ДТП. Там п'яний поліцейський наїхав на двох людей. А на Житомирщині автобус вкарбувався у стовп. Є жертва. Детальніше про всі ці жахливі події просто зараз. Відомий ведучий загинув, його дочка в реанімації. У Дніпрі іномарка знесла пішоходів на зебрі. Аварія сталася на перехресті проспекту Слобожанського і вулиці Воронезької 16 лютого. Як повідомляє Subota.ua, чоловік на викраденому Ауді тікав від поліції та на великій швидкості збив трьох людей. Один з пішоходів, ведучий Олександр Усачов, помер на місці. Його 4-річну дочку доставили до реанімації. У дитини перелом потилочної кістки, перелом стегна і ще кілька невеликих переломів. Її стан оцінили як важкий стабільний. Ще одного пішохода ошпиталили із множинними переломами і травмами внутрішніх органів. Поліція з'ясувала, що винуватець аварії знаходився у розшуку за вимагання. Чоловік разом із співучасником вкрав автівку власника. Поліція затримала злочинців. 17 людей у лікарні. На Миколаївщині автобус розтрощився в вантажівку. Про це повідомляє кореспондент, посилаючись на Державну службу з надзвичайних ситуацій. Аварія сталася на автошляху Київ-Одеса 19 лютого. Пасажирський автобус Темза Таймонд зіткнувся з вантажівкою Volvo. В результаті ДТП постраждав чоловік за кермом автобуса та 16 пасажирів. Рятувальники вирізали водія за допомогою спеціальних інструментів. Чоловіка госпіталізували в важкому стані. Постраждалих пасажирів ушпиталили з травмуваннями різного ступеня тяжкості. Поліція з'ясовує деталі ДТП. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Смертельне ДТП під Києвом. П'яний поліцейський наїхав на двох людей. Про це повідомляє інформатор. ДТП трапилося в Броварах на вулиці Київській 16 лютого. За попередньою інформацією, пішоходи йшли на зелене світло. У цей момент Нісан, не знижуючи швидкості, збив двох людей та поїхав далі. Від сильного удару один з пішоходів загинув на місці, іншого доставили до лікарні. Винуватець виявився співробітником поліції. Не при виконанні. Чоловік мав ознаки сильного алкогольного сп'яніння. Поліцейському загрожує позбавлення волі до 8 років із позбавленням прав. На Житомирщині автобус карбувався у стовп. Є жертва. Про це повідомляє Національна поліція. ДТП трапилося в місті Коростен 19 лютого. Автобус ПАС розтрощився об електроопору. Основний удар припав на місце водія. В результаті зіткнення чоловік за кермом загинув на місці. Двох пасажирів доставили до лікарні з травмуваннями різного ступеня тяжкості. Поліція з'ясовує причини та обставини аварії. Триває слідство. Тож будьте обачними за кермом. Пам'ятайте, життя одне, як ваше, так і чуже. У Бердянську група осіб викрала 4 людей та вимагала за них 60 тисяч доларів викупу. Викрадачів
На щастя, затримала поліція. Мешканці Мелітополя та Приморська масово скаржаться на стан доріг у містах. А у будинках токмачан та жителів Енергодару з кранів тече вода неприроднього кольору. Аварія без участі водія трапилася у Енергодарі. Детальніше про ту аварію, яка без участі водія трапилася. Врізалася автівка в іншу машину, коли водій за кермом був відсутній. Страшна ситуація. Детальніше про усі ці події прямо зараз. Не знаю, було ли нас слышно вообще. В Бердянську група осіб викрала 4 людей та вимагала 60 тисяч доларів викупу. Викрадачів затримала поліція, пишуть на сайті Нацполіції в Запорізькій області. Зловмисники 14 лютого нанесли тілесні ушкодження 4 мешканцям Бердянська, утримували їх проти волі та вимагали 60 тисяч доларів США за неіснуючий борг. Коли потерпілі передали 10 тисяч доларів США, в них відібрали майно та автомобілі, після чого відпустили. Вчора правоохоронцям вдалося затримати групу зловмисників. Фігуранти затримані в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України, зазначають на сайті Нацполіції. Про Бердянськ БІС опублікували фотографії жертв зі слідами тортур та побиття. Люди під фото були обурені жорстокістю зловмисників. «Я просто в шоці! Які тварі! Куди ми котимося?» Однак у коментарях відписались і втомлені від постійних новин з кримінального світу. Людям не вистачає більш позитивних публікацій. Цікаво, коли будуть хороші новини, що хтось когось врятував або допоміг. Що в світі трапляється, про те і пишуть. Наразі тривають подальші слідчі дії щодо скоєного інциденту, зазначають правоохоронці. Мешканці Мелітополя та Приморська масово скаржаться на стан доріг у містах. Численні скарги люди публікують у соцмережах. Ми змушені просто тонути в багнюці. Так, ребята, хочу вам показати нашу Каховську об'їзною. Сніг сошов, сошли і дороги. Главное не потеряти колесо здесь. Чекаємо на улов. Іронічно підписують фотографії глибоких ям на дорогах мешканці Приморська. Люди поголовно у коментарях пишуть, що всі зазначені в постах дороги роздовбані вже не перший рік. Ці ямі років 20, напевно. Скільки себе пам'ятаю, вона була. Ця дорога в такому стані вже 30 років. Всі про неї знають і туди не лізуть без потреби. І поки більшість бідкалась на стан доріг, дехто з ініціативних коментаторів підказав ефективне рішення проблеми. Люди певні чекати, поки держава відремонтує дороги, не потрібно. Набагато швидше буде відремонтувати дорогу самим. Ми теж довго плавали по вулиці Незалежності, поки не зібрали хтось скільки може. До речі, здали дуже багато, навіть пенсіонери, і зробили вулицю, по якій зараз не соромно ходити. Люди, не чекайте, робіть своє життя краще самі. У будинках Токмачан та Енергодаріців з крану тече вода неприроднього кольору. Відеодокази люди публікували у Фейсбук-спільнотах області. Що знову з водою? І от це, ребята, хочуть 40 гривень за гарячу воду, щоб люди платили. За таку воду, блін, і копійки жалко. У коментарях люди писали, що вода коричневого кольору тече й за іншими адресами. Дехто з коментаторів публікував фотодокази. Центральна – точно така вода. Комсомольська – трохи світліше. Курчатова – 26. Декого з людей настільки обурило на відповідність цін та якості води, що в коментарях ледве не до самосуду над комунальниками і чиновниками дійшло. Так на гіляку цих відморозків безвідповідальних взагалі вже очманіли. Аварія без участі водія. В Енергодарі автомобіль врізався в іншу машину, коли водій за кермом був відсутній, пишуть Енергодар Ньюс. Авто без водія потрапило в ДТП. На узбіччі в районі міської лікарні стояв припаркований Деоланос, який в якийсь момент почав котитися. При цьому за кермом авто нікого не було, посилається на слова очевидців журналісти ресурсу. Ланос дивом перетнув всі смуги широкої дороги. Без створення аварійної ситуації на парковці уперся в автомобілі «Опель», пишуть Енергодар Ньюс. Журналісти видання припускають, що аварія трапилася, бо власник авто, ймовірно, забув поставити машину на ручник. Цей інцидент не на жарт обурив людей у коментарях до публікації. Як можна забути поставити машину на ручник або на передачу? Ось їжу заглушив, рука сама тягнеться на автоматі, зафіксувати авто. Дехто з дописувачів іронізує, що паркувальне місце біля лікарні ніби зачароване, адже аварії без участі водіїв там трапляються вже не вперше.
До речі, подібне практично на цьому ж місці вже другий раз. Не так давно точно так же авто вперлося в машину медсанчастини. Пороблено, блін! Поріському педофілу, який зґвалтував двох хлопчиків, загрожує довічне ув'язнення. У Бородинському мікрорайоні, ви всі, напевно, чули, підірвали та пограбували банкомат. Черговий конфлікт у маршрутках. Цього разу водій виганяв та лаяв багатодітну матір. Детальніше про усі ці події з коментарями користувачів соцмереж прямо зараз. Запорізькому педофілу, який зґвалтував двох 10-річних хлопчиків, загрожує довічний термін. Жахливий інцидент стався у Запоріжжі нещодавно. 40-річний чоловік заманив двох неповнолітніх хлопчиків до себе у квартиру та, погрожуючи дітям, зґвалтував їх. Батьки хлопців звернулись до поліції. Як з'ясувалось, зловмисник вже відбував 11 років у в'язниці за аналогічні злочини. 18 лютого суд взяв підозрюваного під варту, і йому загрожує довічне позбавлення волі, повідомляє на своїй Facebook-сторінці прокурор Роман Мазурик. Розлючені коментатори писали, що довічного терміну замало та пропонували жорстокі способи самосуду. «Стратити привселюдно, відрізати геніталії, віддати людям на самосуд. Краще таких тварюк на органи пускати, а не в тюрмі за податки наші годувати». Інші звинувачували батьків, мовляв, треба краще за дітьми дивитися та вчити їх, як слід поводитися з незнайомцями. Дуже шкода дітей, але це і вина батьків. Чому діти без нагляду та ще й спілкуються з незнайомцями? Чому дітей не навчили, що з незнайомцями розмовляти не можна, а тим більше йти додому? В Бородинському мікрорайоні підірвали та пограбували банкомат. У відділення одного із запорізьких банків вночі проник чоловік в масці з кулями, наповненими газоповітряною сумішю. Злочинець накачав газу банкомат та підірвав його, після чого забрав касети з грошима та втік. Відео пограбування з'явилось у інформаційному пабліку ІДЗП. Люди, які живуть поруч, ділилися враженнями з приводу вибуху та раділи, що ніхто не постраждав. «Я житель цього будинку. Вибух чула, інші жителі чули. Людська ненависть до банків жахлива. Ніхто не думає, що і мешканці будинків, в яких знаходяться банки, можуть постраждати. Навіщо? Там же житловий будинок, невинні люди, діти. Головне, що громадяни не постраждали». Інші жартома підтримували, мовляв, навіщо особисто нести відповідальність за власний добробут, якщо можна звинуватити у зубожінні банківську систему чи державу. Людей нагло грабують. Чому люди не можуть? Дожили. Радіємо, що банки грабують. Так і треба цій державі. От молодці. Система банківська нас в хвіст і гриву. А вони їх... Черговий конфлікт у запорізьких маршрутках. Цього разу водій виганяв та лаяв багатодітну матір. Цей чоловік, перебуваючи на робочому місці, мабуть, вважає себе господарем становища. Ображав жінку за те, що вона пред'явила йому посвідчення багатодітної. Він кричав на всю маршрутку, що вона нагуляла дітей. Коли і хто припинить ці неподобства неадекватних водіїв, які лаються матом? Ображають і принижують пасажирів. Загрожують і навіть кидаються з бійками. Хто дає їм право працювати перевізниками людей? Пост обурення та фото водія опублікувала у соцмережах запоріжанка Олена Рудажа. Люди звикли до подібних конфліктів з приватними перевізниками. Наполягали, що таких неадекватних водіїв треба знімати з маршруту. Згодна, таких неадекватних потрібно прибирати з маршрутів. Психів треба лікувати, а не брати на роботу. Інші цькували жінку і за спробу скористатися пільгою, і за те, що взагалі народила дітей. Так от питання, навіщо тобі стільки дітей, якщо сума в 6 гривень є настільки непідйомною, що варто через це йти на конфлікт? Багатодітність – це не інвалідність, в якій людина невинна. А так, народжують як ненормальні, а потім все на шару. Дехто намагався розібратися, які пільги на проїзд дійсно мають багатодітні родини. За посвідченням багатодітних мають право їздити тільки діти, а не батьки. Дорослі їздять при наявності проїзного квитка, який видається реально
через квартал. Відзначимо, дітям з багатодітних сімей видаються відповідні посвідчення, за якими вони мають право на безкоштовний проїзд усіма видами міського пасажирського транспорту, окрім таксі. А один з батьків багатодітної родини має право безкоштовного проїзду в трамваях, тролейбусах і автобусах комунального підприємства «Запоріжжелектротранс». Якщо фірма-власник маршруток не реагує на скарги пасажирів щодо агресивної поведінки водія, треба звертатись до Департаменту транспортної інфраструктури міста. То шукайте зраду або перемогу, активно поширюйте та коментуйте пости. А ми покажемо їх у нашому огляді. Нагадаємо, що партнер показу нашої програми – клініка Святого Миколая. Найсучасніша операційна та кращі хірурги – запорука вашого швидкого одужання. Рухаємося далі. Саме зараз про ті новини, які обговорювала уся Україна. Зеленський назвав дії на Донбасі провокацією і заявив, що Україна впевнено наближається до припинення війни. В той же день, у день масових обстрілів на Донбасі, колишній очільник Офісу президента закликав гарних дівчат приїхати до нього на Сейшели, бо там йому, бачите, нудно. На Закарпатті чоловік викрав мотоцикл з поліцейського штрафмайданчика, і так як йому не було нудно, він заховав його у своїй спальні. Детальніше про усі ці події з коментарями користувачів соцмереж прямо зараз. Зеленський назвав бойові дії на Донбасі провокацією і заявив, що Україна впевнено наближається до припинення війни. Про це повідомляє «Українська правда». Президент під час брифінгу після термінового засідання Ради національної безпеки та оборони прокоментував загострення конфлікту на Донбасі та масові обстріли бойовиків. «Ми впевнені, що ця провокація не змінить курс, бо тільки з сильною армією можна сідати за стіл переговорів. Курс до того, що ми йдемо, впевнено наближаємось до припинення війни і до миру», заявив Зеленський, висловивши співчуття родині загиблого бійця і побажавши пораненим, щоб у них усе було добре. Коментатори не стримують емоцій. Бабські балачки за кавою – то загроза конкретна, а артилерія і танки – то таке. Невеличка затримка на дорозі до миру. То орки просто радіють, що сівоха до них якусь платформу везе. Це вже психіатрія. Убито солдатів, поранено. 5 годин обстрілів та боїв, а в нього мир. Може, в нього в голові руський мір? Ганьба. Як президент може спокійно таке говорити? Наші діти помирають. Як тобі це важко зрозуміти? Ти разом з Путіним добиваєш народ. Вбився, був вбивцею, ніколи не зміниться. А кому ти, президент, віриш? Нагадаємо, 18 лютого бойовики масово атакували позиції підрозділів Об'єднаних сил України поблизу Золотого, намагаючись прорвати лінію розмежування. Внаслідок 5-годинного штурму російських бойовиків загинув один український військовий, троє поранені, ще двоє отримали контузію. У день масових обстрілів на Донбасі колишній очільник Офісу президента закликав гарних дівчат приїздити на Сейшели, бо йому там одному нудно. «Дівчата, тут така справа. Приїхав на Сейшели, а тут нудно. Ніхто не хоче прилетіти у гості, підтримати, так сказати, у важку хвилину. А то я тут зовсім загорював від безвладдя», написав Андрій Богдан на своїй сторінці у соціальній мережі. У коментарях лютують, бо дата публікації допису припала на день посилення атаки терористів на українських вояків. Тим паче наші військові сили зазнали втрат. Треба було брати квиток на схід країни, в зону АТО. Там сьогодні було не нудно. Тролінг і все таке, навіщо? Сьогодні такий кривавий день, якось примітивно і безглуздо. А ви не хочете підтримати наших солдатів на лінії розмежування? Бажаю вам, щоб до вас завжди прилітали тільки дівчатка, а не вибухали залізні штуковини, які сьогодні цілий день прилітають на Україну. Жах, очі голосувала за цю команду, дивлюся, що розуму у колишнього голови. Рада, що звалив. Сьогодні великі втрати на передовій. Молодих хлопців, хоч посоромився б чорт.
Нагадаємо, 10 лютого керівник Офісу президента подав у відставку. Наступного ж дня Володимир Зеленський призначив на цю посаду свого помічника Андрія Єрмака. Через декілька днів після звільнення Богдан на своїй сторінці у соціальній мережі опублікував фотографію, на якій він позує у пляжному одязі на Сейшельських островах. На Закарпатті чоловік викрав мотоцикл з поліцейського штрафмайданчика і заховав його у власній спальні. Днями працівники Тячівського відділу поліції виявили, що вночі зі спеціального майданчика при відділі поліції викрали мотоцикл. Виявилося, що невідомий зловмисник демонтував металеву огорожу, через яку і вивіз техніку. Поліцейські оперативно знайшли порушника. Ним виявився місцевий 40-річний раніше судимий житель. Найцікавіше, що викрадений мотоцикл він сховав у спальній кімнаті у власному будинку. Коментатори у соціальній мережі не приховують свого подиву та глузують з гори злочинця. От якби сховав під ковдрою, не знайшли б. Це так мило. Чоловік до успіху йшов феєрично. Що поробиш, якщо йому подобаються мотоцикли? Наразі мотоцикл вилучили. Вирішується питання про повідомлення зловмиснику підозри у злочині та готується клопотання щодо обрання йому запобіжного заходу. Тепер до вашої уваги оперативна інформація із зони проведення операції об'єднаних сил. Упродовж поточної доби збройні формування Російської Федерації 7 разів порушили режим припинення вогню. Противник обстріляв наші позиції, заборонених мінськими домовленостями, гранатометів різних систем, мінометів, великокаліберних кулеметів та іншої стрілецької зброї. Також зафіксована активність снайперської пари. Вчора, 19 лютого, внаслідок ворожих обстрілів, один наш військовослужбовець отримав поранення. Ну, ми рухаємося далі. Прямо зараз будемо розповідати вам про добрі справи і челендж, який започаткував телеканал ТВ5. Якщо ви ще не знаєте, що це таке, пропоную вам подивитися анонс. Тиждень добрих справ на ТВ5. 17 лютого приєднуйся до акції «5 добрих справ» від телеканалу ТВ5. Зроби гарну справу, додай відео або фото у соціальну мережу з хештегом «5 добрих справ» та передай естафету добра 5 друзям. Зробимо світ добрішим разом! У закладах громадського харчування має бути чисто, а персонал має мати санітарні книжки і має бути обов'язково здоровим. Чи дотримуються у запорізьких закладах таких правил і як нас на цьому можуть надурити, дізнаєтесь прямо зараз. Фастфуд заполонив наше життя. Не кожен їсть там щодня, проте черги там завжди велетенські. Сьогодні ми розкриємо правду про чистоту там. Перше, про що мають питати в закладах громадського харчування – про медичну книжку. Без неї існує ризик, що кухар чи офіціант заразить інших людей різними інфекціями чи зіпсує їжу кишковими бактеріями. Причому деякі з заразних хвороб можуть бути неочевидні та взагалі непомітні на перший погляд. Я не маю книжку, ніхто не просив. Ні, ну у мене медкнижку ніхто не просив. Якщо ти не виглядаєш наче хворий, якщо у тебе нічого ніде не тече, то, будь ласка, ми беремо тебе, товариш. Працюй, смаж котлети, картоплю роби, що завгодно. Багато хто працює неофіційно. Є, звісно ж, великі фастфуд-мережі, де всі працюють офіційно та у кожного вимагають санітарну книжку. Але дрібні заклади та приватні кіоски зазвичай цим нехтують. В закладах громадського харчування завжди має бути списання, адже не кожен продукт встигають реалізувати. А як з цим у фастфудах? Зі списанням все у нас жорстко. Щось впало на списання, щось не встигли реалізувати на списання, але на списання взагалі не часто щось іде, адже основна частина продуктів встигає реалізуватися. Якщо хтось впустив контейнер з майонезом або інші продукти, їх списують за рахунок тієї людини, через яку це сталося. Проте не все так просто, адже нікому із співробітників не хочеться платити за зіпсовану їжу.
Поки сума списання не наближається критично, все списується як треба. Поки сума списання не наближається до критичної, усе списується як треба. Щойно вона наближається до своєї межі, то вже не кожна булка, що впала, відправляється на списання. Але взагалі це вкрай рідко. Ну, взагалі це крайне рідко. Наскільки персонал дотримується правил подачі та гігієни? Ні, ну я навіть чай давав людям сервець. Ну а взагалі тут у всіх по-різному, але люди, які працюють на кухні, працюють завжди тільки в рукавичках. Кухня завжди у рукавичках. І це вірно, адже на руках завжди безліч бактерій, а під нігтями може бути що завгодно. Ну і про головний убір не треба забувати. Ми ж не хочемо волосся у страві. Але як бути тим, хто працює на касі? Ну, на касі ти завжди контактуєш з деньгами. Ну, на касі ти завжди контактуєш з грошима. Тому якщо тобі ще й картоплю потрібно насипати, ну, краще цього не робити. Але тут в різних закладах по-різному. Якщо ви бачите, що касир голими руками лізе до вашої їжі, йому можна зробити зауваження. Тоді він повинен буде вдягнути рукавички та дати вам іншу порцію замість тої, що вже чіпав брудними руками. А чи можливо купити залежалий фастфуд? Чи їжа там завжди свіжа? Звичайно готовий бургер має лежати не довше 10 хвилин. Зазвичай готовий бургер повинен лежати не довше 10 хвилин. І найчастіше цього дотримуються, але не ближче до ночі. Тоді вже народу менше. Чим більше народу, тим менше продукти лежать. Якщо заклад порожній, є вірогідність, що ви отримаєте щось несвіже. Проте не лякайтеся. Залежале і отруйне – це не одне і те саме. Ну, години дві він сміливо може пролежати. Злегка починає втрачати свій товарний вигляд. Зазвичай таке відбувається через те, що провтикали кількість людей та страх. Тобто, просто зробили більше за потрібне. Цим явно ніхто не нравиться, ну, товарний вид, да. Товарний вид упадет. Цим явно ніхто не отрується, але товарний вигляд так. Товарний вигляд впаде. З санітарією у більшості закладів швидкого харчування можуть бути проблеми. Тут головне правило – чим більша мережа, тим краще вона стежить за гігієною. А після випуску новин та погоди ще більше цікавої та корисної інформації для вас. Виявляється, тепер по значці ДСТУ не можна довіряти на паці злощеного молока. Як знайти дійсно справжнє, розкажемо у розумних покупках. Діра у Карибському морі має глибину 125 метрів, а кар'єр у Сполучених Штатах Америки видно з космосу. Більше про інші цікаві факти про діри на нашій планеті дізнаєтеся у ТОП-5 на ТВ5. Дочекайтеся, після новин повернемось. Напередодні Міжнародного дня жінок у Запоріжжі стартував черговий сезон проекту «Нова я». Участь у ньому беруть 20 жительок міста. Впродовж кількох тижнів вони відвідають різноманітні майстер-класи, де отримають поради зі стилю та догляду за собою. Знайомство із проектом розпочалось кулінарним уроком. Дуже все цікаво, дуже все в положительном настроении, вообще очень все хорошо показывают, рассказывают. Девчонки хорошие. Опанувати майстерність приготування популярної японської страви учасницям допомагає досвідчений шеф-кухар. Каже, роли, так само як і суші, стануть прикрасою будь-якого столу. Суші – це кусочок, так сказати, шарик риса і кусочок риби, який кладеться зверху. Це називається суші. А роли – это то, что заматывается в листья водорослей нори. Это называется роллы. То есть, ну, уже можно їх заматувати сейчас в большое количество чего от листа салата, это тоже будут роли. Проект «Нова я» у Запоріжжі проводиться вже вчетверте. У ньому беруть участь прийомні та багатодітні матері, жінки-військові і матері-героїні. Я воєнослужаща, многодітна мама, у мене тройняшки, всі четверо синовей, троїм по 9 лет і четвертому 2,5 годика. Служу на уральських казармах. Під час різних етапів проекту жінки навчаться створювати зачіски, макіяж, готувати оригінальні страви. А ще дізнаються, як подарувати друге життя речам у власному гардеробі. Жінок чекає 5 етапів весняного перевтілення, і вони стануть, і в них
з'явиться таке нове я, тому так і називається проєкт. На них чекає кулінарний майстер-клас, заняття з йоги, також буде перевтілення, це і макіяж, і манікюр. Увага до жінок, вона постійно потрібна, увага для жінок, це завжди приємно, і це веде до ідилії в сім'ї. Ну, а це, мабуть, найважливіше для кожної родини нашого міста. Організатори кажуть, під час проєкту «Нова Яна» учасниць чекає перевтілення, гарні емоції та чимало корисних порад. Також для жінок підготували кілька сюрпризів. Наприкінці ми зробимо і фотозйомку, і зробимо новий лук, тобто новий формат разом з одежею, разом з усім, щоб змінити людину, яка, ну, мабуть, віддає повністю себе родині. І тому ми сьогодні в їх обличчі, вся чоловіча сторона міста Запоріжжя вітає їх і хоче зробити декілька тижнів для них такої турботи і змінити їх життя, яке наповнене турботою за їх родиною, за дітьми. Тетяна Кучеренко, Олександр Гоц, ТВ5. Ранок середи для співробітників телеканалу ТВ5 починається в обласній станції переливання крові. Саме тут ми продовжуємо свій челендж «5 добрих справ». Наш телеканал вважає, що в останнє час з інформаційного поля необґрунтовано пропало масове пропагандування доброти. Поэтому мы решили на собственном примере показать, что о добрых делах можно не только говорить, а их надо делать непосредственно. И для этого не нужны ни большие финансовые затраты, ни какие-то другие глобальные ресурсы. И если говорить о глобальной цели, это не только сделать определенное количество добрых дел. Хотелось бы, чтобы этот челлендж сделал наше общество чуток добрее и социально ответственнее. Донорів ТВ5, як і інших, реєструють згідно з паспортними даними та наявністю ІПП. Спершу необхідно здати по 50 мл крові для аналізів. Тут мають точно встановити групу крові та перевірити її на основні показники – кількість тромбоцитів, еритроцитів та дізнатися рівень гемоглобіну. Густає, так, кров? Треба було водички попити. Результати перевірки дізнаються вже в кабінеті у терапевта. Він визначає готовність до здачі крові. Якщо напередодні донор не дотримувався дієти, вживав алкоголь або приймав медичні препарати, його не допускають. Лікарі наголошують на тому, що ці показники напряму впливають на стан крові. Не можна просто так встати утром і піти здавати кров або її компоненти. Соблюдення дієти з обіду предыдущого дня і до дня здачі крові дуже важливо. Потому что анализ, печеночную пробу АЛТ, мы делаем сразу, перед сдачей крови. Після терапевта наших співробітників оглядає дерматовенеролог. Далі – час солодкого чаю з печивом. Першим кров здає наш ведучий Владислав Таран. Підготовка займає кілька хвилин. Інструктаж та прості маніпуляції медпрацівників. І ось кров вже починає наповнювати контейнер. Загалом процес триває близько 5-7 хвилин. Донор здає 450 мл крові. Ребят, все плохо. Ні, все нормально, спасибо большое. Если честно, сначала она немножечко кружится, потом ты сидишь, отдыхаешь, вспоминаешь приятные моменты отдыха в Бердянске, и все получается хорошо. Все нормально. Ще за кілька хвилин кров беруть і у інших наших працівників. Процедура така ж. Після цікавимося їхнім станом та методами підготовки. Я постарался выключить из своего рациона жирное, постарался более правильно питаться. И особенно, что я узнал, что нельзя молочное накануне сдачи крови, нельзя молочное принимать, ну, кушать. Отлично себя чувствую. У ході перевірки у нашого журналіста Дениса Кузнецова виявили рідкісну групу крові. Нею сьогодні він вирішив поділитися вперше. На самом деле впечатление очень интересное. В первый раз это попробовать, это как особенное событие в жизни. Я думаю, что должен попробовать каждый. Ощущение хорошее, самочувствие хорошее. Вот. Поскольку у меня достаточно редкая группа крови, как мне объяснили, 4-я, хоть резус-фактор еще неизвестен, предложили вернуться, и я об этом обязательно подумаю. Вже після здачі крові її перевіряють на гепатити, ВІЧ та сифіліс. Тільки за результатами аналізів кров вважається придатною. Згодом її можуть використовувати для допомоги постраждалим у ДТП, людям, яким проводять планові та позапланові операції, породіллям, а також хворим на лейкоз. Сотрудники ТВ5 просто молодці. Мені дуже приємно, що вони вирішили зробити таке добре діло, що вони прийшли